Маріо Касар презентує фільм виробництва Джоела Майклса у співдружності Carolco Pictures. У головних ролях Том Беренджер. Велика частина з того, що я розповів, це правда, а інша вигадка. І Барбара Хершей. Я і сам не повірив Луїсу, коли він це розповів. Останній собачого племені. Я хоч і старий дурень, але треба віддати йому належне. Луїс Гейтс і не подумав зігріти на цьому руки. Луїс – це така людина, що коли він розповідає про щось, треба одним оком дивитися на нього, а іншим дивитися на всі боки. Якби хтось не переманив його до себе за свій стіл. І не забудьте замовити випивку, тому що Луїса постійно мучить спрага останніх кілька років. Я сам полюбляю розповідати історії, я й чимало чув, але ця, про яку розповів Луїс, лежить осторонь. Нічого подібного я не чув. Як би там не було, всі історії починаються і закінчуються на одному і тому самому місці. Йдеться про справжнього чоловіка або жінку. Про це ми розповімо пізніше. Але ця історія вестерну розпочинається і закінчується на Сході. Оператор Карло Волтер Лінденлау. Ну що, хлопці, вам пощастило? Низька хмарність, а ви їх бачили? Я вам точно кажу, що далеко вони не могли зайти. Зрозумів. Знайдіть цих мерзотників. Виконавчий продюсер Маріо Касар. Продюсер фільму Джоел Майклс. Автор сценарію та режисер Теб Мерфі. Шериф, вони вбили одного наглядача. Розрізали йому горлянку. О, Господи. На вашу думку, що вони будуть робити? Підуть далі до кордону, знайдуть будиночок біля ставка та будуть жити, поживати і добра наживати. Лише одне стоїть у них на перешкоді. 4000 квадратних миль важкодоступного району. Там немає доріг, селищ. Там навіть є місця, де людина навіть і не бувала. Шериф? Хто вони? Знайди Гейтса. Луїса Гейтса? Але я думав, що ви знайди його. Так, сер. Просинайся та співай, Луїс. А ти чого дивишся? Ти повинен був зупинити мене після третьої. Ти що, забув? Луїс? Я не думаю, що Луїс коли-небудь розлучається зі своїм капелюхом. Сподіваюсь, ти знаєш, куди нам іти. Що для нього означає цей капелюх, я не знаю, але скажу так, що я не бачив його в капелюсі до весілля. А після її смерті він не розставався з капелюхом. Він носить його з гордістю. А жінки так само носять весільні кільця.
Луїс, я цього не робив. Той, хто сказав, брехун. Автобус федеральної в'язниці проїздив тут вчора ввечері. 3 втекли. Вони рушили у гори. Я цим більше не займаюсь. Луїс, зачекай. Федерали з'явилися. Вони хочуть взяти їх живими. Дікон сам просив знайти тебе. Скажи своєму Дікону, хай йде під 3 чорти. Скажи про це йому сам. Бікс. Поговори з ним сам. Інакше він мене зі світу зживе. Луїс, прошу тебе. Дікін, я вже сказав твоєму помічнику, це мені не потрібно. Слухай мене уважно. Зараз ти мені потрібен. П'яний чи тверезий, ти кращий у цьому штаті. Гарно говориш, чорт забирай. Бікс. Його собака з ним поруч? Так, вони тут разом. Мені доповіли, що на нього знову скаржаться. Він знову ганяється за оленями. Тоді привези мені містера Гейтса у в'язницю округу. 15 діб за браконьєрство і 15 діб за невиконання природоохоронного кодексу. Природоохоронного кодексу? Не дратуй його краще, Луїс. Мені багато чого не варто робити. Ти що, поїдеш туди за цими в'язнями? Так, це точно. Мій двоюрідний брат ходив у гори 20 років тому. Він так і не повернувся. Ну так що йому переказати при нагоді? Так, передай, що я втік з його дружиною. Пішли зі. Ну і куди вони поділись? До підніжжя гір. Собаки загубили слід вже у північного форту. У них є зброя? Скоріш за все, що так. 20-зарядна помпова рушниця і 3 поліцейських револьвера. 4 тисячі за кожного, плюс витрати у дорозі. Отримуєш стільки, як і завжди. І ні цента більше. Так, Зіп, нам краще поїхати до в'язниці. Шериф. Гейтс. На 2 інших мені байдуже, але Сірс мені потрібен живий. Якщо на ньому буде хоч одна подряпана, навіть не отримаєш на овес. Я вдягнув м'які рукавички. Між Луїсом та шерифом було щось не все гаразд. Це родинні справи. А це спричиняє біль гірше за будь-яку рану. Завжди, коли шериф дивився на Луїса, він згадував свою покійну доньку. Він любив її і вважав, що Луїс винен у цьому. Але не менше Луїса він звинувачував і себе. Він зненавидів себе за це. На що ти чекаєш? Давай, працюй. Молодець, Зіп.
Схоже, ми тут не єдині, кому хочеться пити. Чотириноги чи дві? Іди подивись. Чорт забирай, Зіп. Я ледь не помер із-за тебе. Наступного разу не здіймай галасу, добре? Гей, це мій капелюх. Так, хлопці, зрозуміло. Добре, заспокойся. Нікуди вони від нас не дінуться. Ми схопимо їх на світанку. А поки що відпочинемо, бо я втомився як чорт. Завтра отримуємо гроші, Зіппі. Мабуть, купимо новий будинок. Ти хочеш новий дах над головою? Хоча і це непоганий дах. Те, що сталося потім, за словами Луїса, було як у вісні. Вони впали як сніг на голову. Все відбулося одночасно. Але для них це не був сон. Принаймні, спочатку. Що таке? Там хтось є. А хлопчик? Залиш його тут. Він не повернеться. Ні, у нього багато патронів. Що це було, чорт забирай? Гей! Я вшиваюся звідси. О, Господи! Виходь!
роботи. Але потім він зрозумів, що це не був сон. Схоже на те, що він прокинувся, і все виявилось легшим, аніж здавалося. Щось вказувало йому дорогу. Я вже почав хвилюватися за тебе. Через Сірса були проблеми? Жодних. Знаєш, ми ніколи не говорили про те, що сталося. А треба було. Немає про що й говорити. Моя донька мертва. Так, ну добре, де він? Якщо хочеш знайти все, що від нього залишилося, поїдь туди сам. Не зрозумів? Це все, що залишилось від Сірса. Що? Вони всі мертві. Всі? Що сталося, чорт забирай? Я не знаю. Що означає, ти не знаєш? Диявол, досить грати зі мною. Я не знаю. Я в'їхав туди. Спочатку все було чудово. А потім я почув постріли. Я під'їхав ближче і знайшов лише шмат від його сорочки. І кров на землі. Ні тіл, нічого. Нічогісінько. Ти хочеш, щоб я у це повірив? Мені плювати на те, у що ти віриш, а у що ні. Все, що я знаю, я втратив 4 дні та чимало грошей. Куди ти зібрався? Шерифе Гейтс? Хвилинку, я ще не закінчив з тобою. Мені потрібні відповіді. Мені так само. Дідько.
Історик, який досліджував життя індіанців, отримав фінансування на продовження археологічних розкопок. Я шукаю професора Слоуна. Подивіться он там. А де професор Слоун? Пошукайте ось там. Вибачте, я шукаю професора Слоуна. Probably dropped it on the site because he doesn't seem to be any evidence of bones or clothing to indicate otherwise. Excuse me. Вибачте, Where the hell is де чорт забирає цей професор Слоун? Тільки, будь ласка, не кажіть, що я пішов туди або в іншу сторону. Я вже там всюди Who був. wants to know? А хто ви такий? Give me a break, lady. Досить з мене, мадам. Took me 3.5 Я і так же hours 4 to drive години up here to сюди meet this їхав. guy. I'm about ready to І stick вже my dog готовий on somebody. спустити свого пса на кого-небудь. You call that a dog? Ви це називаєте псом? Would somebody Може, just все-таки point ви out мені the скажете, old де знайти цього старого пердуна? LD. Lillian ЛД. Diane. Ліліан Дайан. You're not the first person to Ви make не that перший, хто mistake, так Mr. помиляється. Так що Gates. Гейтс? Who's Gates? Луїс Гейтс. Gates. Гейтс. All right. Зрозуміло. Take this to Sandy. Добре, Have it cleaned up by віднесіться. tonight, Зустрінемось okay? завтра Good вранці. work. Молодці, дівчата. So, Mr. Gates. Отже, містер Гейтс, що старий пердун може для вас зробити? You don't Але really ви look зовсім like не a схожі на професора. So where'd you find Де ви this? це знайшли? in the Oxbow. В Оксбо. The Oxbow. В Wasn't that Оксбо. just in the news? Something Я about читала про це в convicts? газеті. Якісь Yeah, I'm the guy втікачі. they hired to Мене find. найняли, щоб я впіймав їх. Bounty hunter? Ви що, мисливець? Please. Я вас прошу, може ми поговоримо на будь-яку іншу тему? Barbaric? Це старовина. I tracked him for 4 4 дні days. тому знайшов в 20 кілометрах від міста, у горах Оксбо. Somebody got to those Я men знайшов before цю I did. There стрілу. was blood everywhere Там була in that. кров. It's quite a story. Цікава історія. You know what this is? Знаєте, що це? I called it one Ну, of наскільки я розумію, це стріла. an arrow. Cheyenne Це arrow. стріла племені Шаєн. Dog soldier to be Їх exact. називали солдати-пси. Dog soldier. Солдати-пси. Within the Cheyenne Так, tribe, у there їхньому used to be a племені були military найсильніші society, воїни. strongest and Вони bravest були men. хоробрими воїнами. They were fierce fighters. Вони називали себе Утанатанія, люди-пси. Кавалеристи називали їх собачими солдатами або солдатами-самогубцями. Вони завжди відводили увагу у разі небезпеки, щоб інші встигли втекти. See? What does it mean? Так, що це таке? Nothing. Нічого. Except maybe another one of your civil Може, ви це servants кому-небудь speeches about подаруєте men. на день народження? So what about І this? все ж, що це? An authentic reproduction. Чудова, відмінна About копія. $15 $15 може коштувати в будь-якому туристичному магазині. I saw something in Але я там щось бачив на цій галявині. What? Що? Exactly. Що конкретно ви там бачили? Ну, не знаю, я знайшов сліди від копит коня. And what's so Чесно? unusual about that? А що з цими в'язнями? shot. Їх всіх вбили. I checked with the Я force. перевірив, їх не вбили з And nobody's рушниці. running stock up in that country. And nobody rides unshod horses except, Indians, that's what you're implying. Я читала рапорт патологоанатома. well, Зрозуміло. You don't seriously Невже ви вірите, believe що flying dog індіанці soldiers are running воїни-пси around поблизу Wisconsin? Оксбо? Do you? no, of course. Звичайно, що ні, але I'm not я цим не займаюсь. I'm sorry, I can't Вибачте, help you. тоді я не зможу вам допомогти. Drop that Гей, phone. віддай! Drop it. Віддай зараз же! Get back here. Повернись! Is that your Це dog? ваш пес? Give it back. Віддай їм, Зіп. The group from the Доктор, до вас приїхала група з інституту. I'll be right there. Добре, я зараз вже йду. Mr. Gates, Містер Гейтс, it's been це було дуже цікаво. entertaining. Будьте обережним по дорозі назад. Drive carefully. Somebody killed those Але men, хтось Doc. вбив цих людей, докторе? Wasn't me and Це був не wasn't я another і bounty. жоден інший мисливець.
Зіп, Sorry. вибачте. Are you always this Ви завжди такий настирний. I got halfway Спочатку home я before хотів turning їхати back. додому, але потім розвернувся і приїхав до вас. Call it gut Я instinct. відчуваю, що тут не все гаразд. And what's this gut Справді? instinct І you що was ви telling me? відчули? You're not telling Ви me. не про все мені розповіли. You want something to drink? Вип'єте щось? А я вже подумав, що ви так і не спитаєте про це. Well, I'm not hiding Я нічого від вас не приховую. You wouldn't eventually Ви про uncover. все дізнаєтесь у свій час. Give me that. Віддай. Let go. Віддай зараз же. Відпусти, Зіп. So I'm willing to satisfy Так your ось я задовольню вашу curiosity. допитливість, якщо пообіцяєте, що не будете мені набридати. Deal. Домовились. Mineral water. Мінеральна вода. It's good for you. Це корисно для вас. Here we are. Добре, почнемо. By late 1864, Так ось в кінці 1864 року чимало племен індіанців втекли на північ штата. Сідайте, будь ласка. Вони покинули свої домівки. Один з вождів племені Шан хотів укласти перемир'я. Він був як чорний буйвол. Їм було запропоновано розбити табір в ущелині біля форту Лаєна. Було обіцяно заступництво. І в той вечір вони влаштовували бенкет на честь укладання перемир'я. А вранці 29 грудня було дуже холодно. Група добровольців із Колорадо, криваві мстителі, оточили табір і наказали зняти верхній одяг. Дивно, не так? Вони одразу звели прапор Сполучених Штатів замість білого прапору перемир'я. Люди були у паніці, вони не знали, що робити. Але вони не боялися, їм обіцяли заступництво. І вони знали, що небезпеки не буде, але солдати раптом напали на них. Вони пішли у бій. 2/3 індіанців були жінки і діти. Там був повний хаос, кривава бійня. Кров замерзала одразу на трупах. І почалося мародерство. Вони знімали скальпи, відрізали пальці, носи. Дітей убивали в утробі матерів. У жінок вирізали груди, а солдати вдягали це на свої капелюхи. Коли вони знову вдягнули свої чисті шинелі, вони почали розмальовувати їх кров'ю відрубаних шматків тіл. Jesus. О, Господи. Серед небагатьох, кому вдалося втекти, було 20 чоловіків, жінок та дітей і їхній вождь. Одинокий вовк. Солдати переслідували їх у північному напрямку у 2 штатах. Вони дійшли до гір північно-східної Монтани. Ураган змусив їх повернути назад, і вони залишили індіанців там помирати. Ось дивіться, одинокий вовк. Ну, це все, про що ви хотіли дізнатися. Вже пізно я втомилась. На добраніч. Wait a minute. Зачекайте. Don't you see? Невже ви не all розумієте, that's в цьому щось є? Що? up? Just suppose. Все збігається. What if by a fluke or Припустимо, відбулося диво, і цей самотній вовк разом зі своїми індіанцями and those з'явився Cheyenne тут. did survive? Isn't it possible their Хіба це descendants could неможливо? remain hidden in the oxbow? Ні, це неможливо. How do you know? Справді? Вони помирали від голоду. Вони були під час снігової завірюхи. Вони всі померли. Так. Якщо тут були індіанці, невже ніхто би їх не побачив? Not Так, ну necessarily. візьмемо до порівняння вовків. І що далі? No, no. Look at the wolf. We know Я знаю, wolves що вони exist поруч in з the Оксбо. Oxbow, okay? I found their Я tracks. знайшов їх I've heard сліди, their я howls. чув I їх even found the виття. spot where one watched Я знав, my що вони camp for ходили half біля a day. мого табору, But I never seen але one. я не бачив нікого. It Це не is одне the те same. саме. Це одне те саме. Ні, не те саме. А якщо візьмемо НЛО? Держава не розголошує цю інформацію. Why are you Чому being ви so така goddamn уперта? pig-headed? Тому що я добре в цьому розуміюсь. Послухайте, я знаю, що ви бачили там те, що неможливо пояснити. Я в це вірю, але я не можу займатися дослідженням, ґрунтуючись лише на тому, що ви бачили. Я дуже втомилася, я хочу лягти у ліжко. А ви можете розміститися на диванчику. І, будь ласка, обережно. Вранці я полюбляю ходити без одягу.
Тут є все, що ми опубліковували за 93 роки. Будь ласка, прошу. Дякую. Зник мисливець. П'ятниця 16 березня 1935 року. Пошуки припинені. В Оксбо зникло 6 людей. Have starved. Опіймано хлопця-дикуна Nickname Jack. на ім'я Джеко. Не говорить жодного слова англійською. Будинок для літніх людей. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ваші справи, містере Холіс? Та як вони можуть бути, якщо в цій річці не залишилося жодної рибини? Я говорила з нашою завідувачою, вона запевнила, що риба в річці є. Вона бреше. Коли я був маленьким хлопцем, ми ловили... Містере Холіс, це містер Гейтс. Він прийшов до вас ненадовго. Ну, я пішла. Full of fish my ass. Ну так, риба. Who the hell are you? Хто ви? Wonder that myself. Я іноді сам себе питаю про це. Hand me one of them knives. Дай на мені крупнішого черв'яка. Я так розумію, ви колись працювали на залізниці? Not just Не any на які то railroad. там залізниці, The а на Great Northern Pacific. 53 роки. Mr. Hollis, Містер Холіс, tell me about Jack. розкажіть мені про Джеко. Jacko. Джеко? Well, Так, чорт забирай. You remember Ви that? пам'ятаєте його? remember, Пам'ятаю? I Я caught the його little упіймав. What happened? Що сталося? one. And a hell of a lot of Багато води years утекло з тих пір. out there. Це було, здається, у 35-му. Me and old Ми Ed разом з Valley, моїм другом Ейбом їхали на дрезині, spur line. перевіряли запасну дорогу. Sometime Ближче past до noon, полудня ми щось побачили поруч з spotted something полотном. running across the tracks. First, I Спочатку я thought it подумав, was a що deer. це олень, Then I аж seen потім it я was a побачив, boy. що це був хлопець. Well, Ed Мій stopped друг the Ейб train. зупинив дрезину, We і ми lit out побігли за after ним. him. Ось він. We Ми chased him переслідували away його and finally і нарешті cornered him загнали down його on на the берег river. річки. Soon as we Після got того, як ми наблизилися до нього, ми close, помітили, що хлопчик індіанець. English, just sort of grunted. What did you do with him? А потім що ви зробили? Me and Ed didn't know Ну, what ми to з do Ейбом with не him. знали, що з ним робити. Cold and Було tired, холодно, ми so I втомилися. wrapped him in my shirt. Він теж втомився. We І ми привезли його до шерифа Кейса. He stuck him Він in посадив the його до cell в'язниці, because he didn't тому have що він no і other сам не place знав, to put що him. з ним робити. We nicknamed him Ми Jack, назвали його Джеко, 'cause his face тому kinda що очі у looked нього були наче у wide-eyed and оленя scared, Джеко із казки. like a jack-o'-lantern. Next А morning, наступного ранку він he зник. was gone. We Ми figured he подумали, що він sneaked out проліз through the скрізь bars решітку. during the night. Well, that was Ось the так end все of it. було. Nobody ever Більше seen цього him хлопця again. ніхто не бачив. Of course, the sheriff Спочатку шериф contacted подзвонив some of якимось the людям. local Дізнатися, може, він reservation з'явився в never якійсь come out. резервації.
Але йому так ніхто й нічого й не сказав. Nobody knew who the boy was. Ми or так і не where he знаємо, come звідки from. він з'явився. Where do you think А he ви як came думаєте? Hell, I don't know. Я не знаю. Would you tell me? Скажіть, будь ласка, звідки взявся What's an індіанець, Indian boy who котрий don't speak a жодного word слова of не English, знає doing англійською way в out in the 60 middle of милях від nowhere, найближчого міста? 60 miles from the nearest town? Це фото було зроблено незадовго до того, як цих дівчат з індіанського племені Шаєн перевезли в Пенсільванію. Це ті самі дівчата через рік і 2 місяці. Їх постригли та дали християнські імена і заборонили говорити рідною мовою. I'll see you study all. Так розпочалася державна політика щодо індіанців. Це політика. Політика асиміляції, релігії та культури. Нам необхідно поговорити. Look at this. Подивіться на це. 17 людей зникло в Оксбу з 1898 року. 17 людей. Яким чином? Ви завжди носите цього капелюха? There's more. Це ще не все. У 35-му знайшли маленького хлопчика-індіанця. Він не знав жодного слова англійською. Didn't speak a word of English. I talked to Я the розмовляв man з caught. людиною, яка його упіймала. An Indian boy who doesn't Цей speak хлопчик, що не English знав vanishes жодного without a слова trace. англійською, зник. Explain that. Безслідно зник. You rely on Ви facts. говорили, що Isn't that працюєте what з you told me? фактами. Well, Хіба these це не are факти, на facts. вашу думку? Що вам від мене треба? I'm going back Я in. повертаюсь туди, If my hunch і is якщо right, я I don't правий, end up on that list. я знайду їх. I need someone Мені along потрібна who людина, speaks яка б Cheyenne. розуміла їх мову. One of your students? Можливо, один з ваших учнів. Ні, що ви? All I'm asking Я for прошу is a вашої few days. допомоги We на ride кілька in, днів. we take a look around, we ride back Ми out. повернемося назад. If they're Якщо out вони there, I там, have я to know. повинен знати. And Вам goddamn, теж це so цікаво, чорт забирай. Доброго ранку. I'm in a bit of a Ну, rush. нарешті, приїхали. Come on. Кидай. I got a bad У feeling. мене погане перечуття. Перестань, Джо. Все буде гаразд, не хвилюйся. I don't trust Я не довіряю йому. Добре, досить. На нас чекає довга дорога. Good luck, Doctor. Хай щастить, докторе. Excuse me? Не зрозумів? The hell are Що you ви doing? робите? Я перевіряю стремена у коня. О, ні. Так діло не піде. Гей, хлопче, повернись сюди. Не слухай його, Джо. Побачимось через 3 дні. Їдь. Як ви сказали, якщо вони там є, то ми повинні їх знайти. Пані, це буде не прогулянка, а і не пікнік. Там гинуть навіть чоловіки, а жінці там робити нема чого. Може, ти і правий, ковбою. Як ваші там говорять? Хай щастить. Згадуючи про неї, він багато не розповідав. Він завжди називав її на ім'я Лілія, якби влаштовуючи бар'єр між ними. Він відчував її, відчував інстинктивно. Вона так само відчувала його. Вони обидва були мандрівниками або шукачами. Зараз в них була одна мета, і, можливо, вони знайдуть те, що вони шукали все своє життя. Maybe we should. Може, нам відпочити? Якщо ви втомилися, то звісно.
Цікавий запах. Що це? Похідна юшка Луїса Гейтса. Ага, і що в цій юшці? Все, що потрапляє під руку. Знаєте, дівчинкою, я ніколи не ходила в походи. Ніколи не була в лісі. Мене все лякає. Все, що дзищить, квакає. І що я зробила? Я обрала зовсім інакшу професію. Сидіти у 4 стінах і проводити 80% часу у приміщенні. Дивно якось, але це зараз мені подобається. Це все-таки життя. Господи Боже, жінка. У мене є аспірин. Мені не потрібен аспірин, дякую. Мабуть, ви зараз не в гуморі. Те, що я взяв вас з собою, не означає, що ви мені подобаєтеся. Досить, перестаньте. А хто вам сказав, що ви мені подобаєтесь? Дякую. Ейджі? Абрахам Гейтс, мій дід. Ви завжди полюбляєте старовинні речі збирати? Не все. Ну що? Непогано. Якби не було цього смаку. Досить. Зараз будете самі готувати вечерю. А він завжди такий. На добраніч, Гейтс. На добраніч, док. Ви раптом не будете ходити без одягу вранці? Я утримуюсь від цього. Тут я знайшов сліди і стрілу. Далі цього лісу я раніше ніколи не заходив. Цікаво, як довго протримується така погода? 80% того, що дощ припиниться вранці. Та невже? Ви що, і у цьому розумієтеся? Ні, я просто взяла з собою радіоприймач. Обережно, тут багато каміння. Дивіться собі під ноги. Я не жартую. Якщо кінь впаде, то ви впадете за ним. Дякую за підказку. Навіть і не думайте рухатися. Я ж сказав, дивитися під ноги. До всього, що я говорю, треба прислухатися. Ви могли розбитися. Ну, добре, містере Гейтс, ми квиті. Бачите мотузку? Так, бачу. Потрібно за нею схопитися обома руками. А як же ви? Не думайте про мене. Зробіть так, як я вам кажу. Готові? Так. На рахунок 3. 1, 2, 3.
Зіп! Зіп! Веди коня. Молодець. Ось так, молодець. Давай, тягни. You okay? Ну як ви? Все гаразд? Так, просто я оступилася і не послухала вашого попередження. Я взагалі-то брала участь у експедиціях, але ніколи не була у горах. Saddle up. У нас залишилось всього півгодини до заходу сонця. Зіп, хочеш скуштувати? Скуштуєш? Давай я тобі дам. Смачно? Хочеш ще? О, Господи. Ви завжди такий передбачливий. Мені до вподоби, коли жінка так висловлюється. З недавніх пір я відчув, що між мною і кінцем світу залишається кілька фунтів. Так, почуття з неприємних. Yeah. So my wife. Так завжди говорила моя дружина. Говорила? She died a couple Вона years померла ago. кілька років тому. Мені дуже шкода. Вона хворіла? We were riding Ми in the їхали backcountry, верхи making a і повинні river були crossing. переправитися через річку. Horse spooked and bucked her. Вона була попереду, I went in after her. а я позаду. Current was too strong. Але течія була дуже сильною. One second she Вона was була there. поруч зі мною, а потім Her dad still blames її me to батько this й досі day. вважає, що я винен. Але що ви могли зробити? Drowned. Вона потонула. What about you? А ви Have you been married? були заміжня? Ні, робота не дозволяє. Але не думайте, у мене були чоловіки. Деякі мені подобалися, а деякі ні. Просто їх не влаштовували мої умови. Lady, Пані, if I was born a якщо century я too народився пізно, late, you were definitely born то a ви century зарано. too early. Рассел з дружиною збирали ягоди та знайшли машину. Місіс Бартон казала, що Луїс заїжджав до них у редакцію. 3 години перегортав старі підшиті газети. Що ти замислив, чорт тебе забирай, Гейтс? Oh, you want a drink? Хочете випити? Так, залюбки. Whiskey. Це віскі. It's good for you. Вам корисно. I'm curious about Мене one thing. цікавить одна річ. Why Indians? Чому ви цікавитесь індіанцями? Тому що я в захопленні від них. І тому, що багато в чому ми маємо бути їм вдячними. Цікаво, за що? Вони складали легенди, міфи. І врешті-решт, це їхня історія. Можливо, і те, що індіанці заклали характер всієї нації. We picked a hell of a way І to зараз ми start маємо thinking, бути вдячними. Хоча б це.
The way it Але те, що відбулося, was це unconscionable. було нерозумно. But there'd be any Так, в нас не залишиться віскі. My head feels like a punching Я почуваюся bag жахливо thanks to після you. цієї отрути, що ви мені дали. I got some У aspirin. мене є аспірин. Oh, great. Чудово. В моєму спальному мішку з'явилася дірка. Tracks? Сліди? What? Що? On the ground. How many Скільки toes? ніг на землі? 4. It's probably Це, some можливо, little якийсь chipmunk. маленький бурундук. Chipmunks, Білка muskrats, або squirrels. горностай. They all have У них four 4 toes in ноги. front, 5 in the back. All the Вони others got залишають 5 свої in the сліди. Маленькі, side. Weasels, though, now ледь they're помітні different story. сліди. They tend to А walk ось on the тхір balls of це their інша feet. справа. Він своїм хвостом замітає сліди. Look, Хвостом замітає сліди. Вперше про це чую. Слухайте, ми їздимо вже тиждень, а ви обіцяли 3 дні. Я хочу повернутися назад. Це, звичайно, була романтична історія індіанців Оксбо. but Зізнаюсь, я сама зацікавилася нею, але ми не в змозі переслідувати цих духів у горах. if anyone in my Якщо б я про це розповіла своїм учням, вони висміяли б мене. І чому я погодилась, і чому я вас послухала? classes to teach, У мене є своє особисте I життя. have a life. Як тільки ми повернемося, As soon as я одразу займуся своїми справами. understand? Ви мене зрозуміли? Gates. Кейтс, Have you heard a word ви I чули said? те, що я говорила? You want to go back? Ви хочете повернутися? Yes. Так, I'm an anthropologist. я антрополог, а не мандрівник. Have you? Ви раптом не бачили моєї фляги? Where's the canteen? Де моя фляга? I hate camping. Ненавиджу ці прогулянки по лісах. Gates. Гейтс, What is the matter? що з вами відбувається? Oh, here's your damn cane. Ось ваша фляга. Ні, не треба. Лілія. Боже мій. Very slowly. Дуже повільно Toss down your покладіть свою зброю на землю. Do it. Робіть. Don't move. І не рухайтесь. Breathing count. А дихати дозволено? Look at them. Погляньте на них. さあ、実際をビオは、昔の羽を。What do they say? Що вони говорять?
I'm not sure. Я поки що не зрозуміла. Nuka! Hey, Mishnah. Hey, yo. Nuka! Ja, don't shivim. Napiev hotnim. Sita hedan. Ya hadan ma. What are you telling me? Що ти розповідаєш? Told him we come in a Я good сказала, way, що in ми peace. прийшли з добрими намірами. I also told him you were a Я great також warrior. сказала, що ти чудовий воїн, і ти в змозі битися без зброї. You gotta be Ти kidding. жартуєш? The Cheyenne admire Індіанці з bravery. плем'я Шаєн обожнюють хоробрих. Just hope they don't put you Вони to хочуть test. нас випробувати. They do. I'm coming after Добре, you тільки first. після вас. Do it. Зіп, No! Hang on, boy. тримайся. Hang on. Тримайся, хлопчик, тримайся. Zip. Зіп, Ні, вони тебе вб'ють. Stand him off. Hema adano. Nah, hemuchki. You were right. Ви були праві. They're Cheyenne dogs. Це дійсно індіанці, солдати пси. In my life. Я б ні за що не повірила, якби мені хтось сказав. And yet here І we ось ми тут, поруч з ними. are. A step back. Це просто як в книзі історії. My God. Боже мій, I feel privileged. я зараз. I'm sorry. Вибачте, Because I'm not so я не втрималась на ногах. Like hell, you're я попереджав. Не винесе! Не винесе! She can't walk any further. Вона більше не в змозі йти. She needs a horse. Їй потрібен кінь. A horse! Кінь. She's weak. Вона She has слабка, to їй ride. потрібно їхати верхи. I'll be Все fine. буде гаразд, Listen, Луїсе. asshole. Слухай мене, недоробок. Або вона буде їхати верхи, або вбити нас зараз. Не розумієш жодного слова? Але ти можеш зрозуміти, що я маю на увазі? Ну, що ви обираєте? Gonna be. – 20 років вона їздила по країні, об'їздила весь світ, викладала, працювала, вивчала цей світ за мапою, намагаючись знайти те далеке, що було зовсім поруч. Луїс не їздив так багато, як Лілі, але останнім часом його не покидала думка, що головного для себе він так і не знайшов. Отже, далекі і таємничі для них обох виявилися близьким. Вони обидва сподівалися, що це таємниче і далеке виявиться таким же прекрасним і спокійним, як сон.
Те, що ми шукаємо, і деяким вдається побачити, знаходиться за обрієм. Але секрет в тому, чи бачили ви його, і що збираєтеся робити. Let me take him. Давай я візьму його. Please, you're exhausted. Будь ласка. Ти вже втомився, давай. No, it's just У мене like- просто немає слів. Whatever you said. Ну, що я вам говорив? Unbelievable. Неймовірно. Так, Unbelievable. неймовірно. It's no use. Безнадійно. The Indian predates Індіанці вміють зав'язувати the not вузли. so solid. Залиш цю справу. What are they going to do? Що вони with з us? нами зроблять? I don't know. Я не знаю. You're the Але ви ж спеціаліст. Well, they could kill us. Але ж зараз нас двоє. But traditionally, many Дуже Cheyenne часто tribes багато absorbed полонених into the племені tribe. Шаєн залишаються. absorbed. Залишаються? Так. They treated their prisoners Тому so що вони well. добре до них ставляться. І ті відмовляються повертатися назад. Yeah. Та невже? Hospitality. Ну і гостинність. Well, you can't blame them. Їх можна зрозуміти. They're afraid of us. Врешті-решт, вони бояться нас. His name is Zip. Його звати Зіп. Lillian, how do you say thank Як you? по-їхньому дякую? Yeah, ish. Now ish. Mahiyoshi Butame. Nahain.
зрозумів, що жовтий вовк буде ватажком племені після смерті плямистого оленя. Мабуть, це він наказав їх звільнити. Інакше би жовтий вовк зробив би гірше, ніж просто зв'язав би їх. Just to follow him. Йди за ними. Я не піду без зіпа. Луїс, Jana wo veo jina no je. Jitto veo a inchistandis. Mo me hetan na hashive. What, Han? Що? This is Spotted Owl. це плямистий The олень. last surviving Останній з son of синів самотнього вовка. Ni wa no ochime. Inde se wa se ochime. Ni ke te te mo te mestomas. Ni se wa se ochime. Ni to sto ochime adan mayan. He wants to know if we've come Він to хоче return знати, to the чи house of хочемо ми iron. повернути його у будинок з залізними Seems when гратами. he was a small boy, he was captured Схоже на as a те, що в white дитинстві man. його схопили і кинули до в'язниці. Jacko. Джако. You get a line on Mr. А хто цей ватажок? His name's Його Yellow кличуть Wolf. жовтим вовком. Ватажок солдатів псів, наступний після великого ватажка. Guess it takes a Що real це за man to чоловік, shoot a який dog. вбиває псів? You should be happy they didn't Подякуй, eat що him. вони його не з'їли. What didn't I tell you? Хіба я тобі не The other розповідала? reason they're called dogs. Тому їх і кличуть солдати-пси. Chill ni to son. This is where we Тут ми stay. будемо жити. What's it now? Just a one. Nto he e kashkene. Tamha he na mahakse. It's a no, just Tales of many Cheyenne. Він говорить, що чимало індіанців із племені Шаєн вбили. Of his father's Його батько бився разом із своїми солдатами, коли була снігова завірюха. great storm. Всі вони помирали від голоду. Lost and starving. A wolf І appeared. раптом з'явився вовк і наказав залишитися тут. Вовк говорив. The wolf spoke. Він наказав залишитися на цьому місці, сховатися до віку і не потрапляти на очі. White man. Forever. They survived. Вони вижили. This was during the Це було тоді, коли місяць великого оленя зійшов на піднебесну 128 зим тому. 128 winters ago. Nuka! Nuka! What's going on Що over там there? відбувається? Я не знаю. You-
My God. О, Боже. Zinta monets na neswadzum na nisheveho maima ho nana ho neo. They were hunting. Вони були на полюванні, і син залишився позаду. У нього стріляли 3 білих і поранили його, аж поки жовтий вовк і його помічник вбили їх. He's burning up. Це інфекція, і вона поширюється. Lillian, Послухай, tell me what he може needs. ти переконаєш їх, щоб ми повезли Why don't його you до try and нас? convince them, and I'll ride. Hisseyuds. Zekhistan. Nasa mani. He says the decision. Він говорить, що цього він не вирішує. Sinake chansiwa hoyo chiste. Sinake asi ho ne wostane maneo. Nahan. It's good you offer. Це гарна пропозиція. Survived all this Але ці time люди without залишилися в letting живих без допомоги Ask for it now, блідолицих. might make something bad. Якщо вони підуть на це, це буде погане знамення. Penicillin. Привези пеніциліну якомога більше. Isn't that А hard хіба to його come by продають without без a рецепту? Use your imagination. Використай свою уяву. Right. Добре. Tell him I Скажи йому, що мені необхідна моя зброя. Himma ai dano iho a. Now my knife. І мій ніж. Louis, I don't think The that's knife. Послухай, я не думаю. Ніж. na himochk. Oh, one more thing. Так, іще. What the hell are you doing? That's for Zip. За зіпа. No, ha! Schnitze away. Schnitze away. That was stupid. Це було I'm нерозумно. sorry, William. Вибач, Лілі. Before I do Мабуть, something зараз ми з ним favorite, квиті. score has to be even. That's just the way. Я такий, і мене вже не перевиховують. He'll ride with you part of Він the way. проїде з тобою частину Be дороги. careful. Будь обережний. Matsai da hit. Danaho. If you don't come back, Якщо ти не повернешся, мене вб'ють. it's just the way Він he is. такий, його вже не перевиховуєш. Жовтий вовк готовий був віддати все на світі. Навіть відмовитися бути ватажком, лише щоб врятувати сина. Луїс дуже хотів допомогти Ліліан, але собою він ризикував більш, ніж всім іншим. Він ризикував своєю мрією. І ще я додам про Луїса. Він не звик здаватися. Прокляття. Okay, girl. Ну, добре, поїхали далі. Він повинен поспішати заради хлопця, щоб врятувати його. Він знав, що він нікому не потрібен, і його ніхто не шукає. Але він знав, що всі будуть шукати Ліліан. Він не хотів допустити цього. Вперше за багато років у нього з'явилася мета. Це було не просто дійти до неї. Він хотів дістатися міста та поїхати з нього. І нарешті повернутися назад. Спокійно, спокійно. Easy, easy. Ooh. Easy, girl. Дівчинко, будь спокійна. Easy. Спокійно.
You're good, girl. Молодчина. Хвилинку. Я же сказав, That's the problem. в цьому і проблема цієї країни. Nobody works Ніхто anymore. більше не працює. 524 Bozeman, Roger. MHP will handle. 611, 611. Silent alarm at Canmore Drugs, 213 West Main. Don't do it, buddy. Не роби цього, хлопче. У мене є онуки. Relax, will you? Добре, заспокойся. Penicillin. Пеніцилін в тебе знайдеться? Back it up. Викладай. Go on. Ну, давай. Стій! Briggs. Брикс. Тільки не намагайся щось зробити. Без жартів. Я вже викликав підкріплення. Навіщо ти це зробив? 396, all units. Robbery in progress. Залишайся на місці. Suspect is armed. Put that weight. Слухай, опусти свою зброю до того, як хтось пошкодує. Ти заарештований. Зупини його, він щойно пограбував мене. Rule number 1. Правило номер 1, Брікс. Не зводь очей з підозрюваного. Луїс, зупинись. Сам зупинись. Геть з дороги. Чорт тебе забирає, що ти робиш, Луїс? Вони вважали, що забравши у нього капелюха, вони впіймають його на цей гачок. І що було такого в цьому непримітному, звичайному капелюсі мексиканських вершників? Як я вже говорив, Луїса Гейтса голими руками не впіймаєш. Шериф, дивіться. Гадаєш, він буде жити? Поки що рано що-небудь говорити.
Okay. Lewis Gates Wilderness Похід на Stew. юшка Луїса Гейтса смакота. And it's good for you, too. Чесне слово, смачно, скуштуйте. Oh, come on. Hey, Гей, no, you try that. ти скуштуй. Ви багато чого I don't know втрачаєте. what you're missing. Oh, it's very nice, but really, Велике дякую, але я не можу це взяти. Не можна не брати подарунки. Це неповага. now he's Чудова now річ. he's very beautiful. Lily, what am I gonna Лілі, do with all this що я stuff? буду з усім цим робити? Що зазвичай роблять неодружені. Знайдеш дружину і створиш родину. Yeah, funny. Так, чудова ідея, Лілі. Шериф ніяк не міг змиритися з думкою, що Луїс погубив його доньку. Він був злий і хотів звести з ним рахунки. Він відмовився залишити Луїса у спокої. Якщо, на його думку, Луїс знайшов собі свободу, шериф був готовий на все, щоб відібрати її у нього. О, Господи. Ти в шоці? You know А about ти знала про це? З недавніх пір дізналася. Плямистий олень привів мене сюди. Йому було цікаво, що це таке. Зброя їх лякала, тому вони ховалися в долині. Вони ховалися і боялися блідолицих. Вони ховались. end up here? Це закінчилося тут? А ти хіба не вб'єш заради того, щоб врятувати родину і свій спосіб життя? Я розповім їм свою дотепну історію. Я сказала їм, що людина ходила по місяцю. Вони вважають, що я вигадую.
What is it? He wants to know Що він about the сказав? Cheyenne. Він хоче знати, що сталося з іншими індіанцями. What are you gonna tell him? Що ти їм скажеш? The truth. Правду. Ishimane tavstanov. Sitistas. Ishive ho estanoveo. Ishisanio. Nesotnik. Tasiwa staneheve. Ти чуєш? I've waited all my life. Я все життя мріяла це почути. You know something, Lillian? Знаєш, Лілін, We can't let ми з anything тобою не happen to можемо these people. допустити, щоб з нами щось сталося. No one must ever Ніхто не find out. повинен дізнатися. Ніколи. No one. Жодна людина. Deegan. Це Дікон, Хто? My father-in-law. мій тесть. Він хоче схопити мене, але як він знайшов мене? How much time do we have? Скільки у нас часу? 3 miles 3 from the милі до waterfall, водоспаду, half a day, maybe less. півдня, можливо, і менше. Чорт. Mistä on myötään? Spotted elk wants to leave the Плямистий valley and олень travel хоче deeper піти з into the долини у mountains. гори. Жовтий вовк відповідає, що він нікуди не піде і буде битися. Господи, їх же вб'ють. The Cheyenne? Індіанців чи солдат? Скажи, да смея, да не. Tässä se What if we created А a якщо відвернемо їх увагу? Maa. maybe it'd buy 'em Можливо, some ми more time. виграємо час. Saasin sinun ajat. Se mä en oo. Onkohan ne saantu? Sitä do Hanoveho. Стя, Shiv. Це від Ев, From this time on, Від сьогодні не ображай шаїнів. think of us. Думай про нас лише добре. All of us are your relations. Всі ми тобі як рідня від сьогодні.
Подарунками прийнято обмінюватися. Lillian, Лілін, they've already у got мене me немає from нічого Al. такого. Niistä tää on tässä, on pöytämme, niistä sitä. Tää on pöytämme, se on. Saamme vuosta nevet. Nähdään. From this time on, you are one of the light. Від сьогодні ти з ними навічно. Cheyenne. Ти Шаєн. Go in a good way. Щасливої дороги. Що таке? I was just thinking how much. Я, you мабуть, miss. буду сумувати за тобою і за цією гущавиною. Knock it off. Перестань, Saddle Лілін. up. Сідай на коня. I'm afraid this is Я another journey боюся, you're gonna have що to make це on ще your одна own. поїздка, на яку ти відправишся I've asked один. Spotted Elk if I can stay. Я with спитала плямистого оленя, чи можу я залишитися з ними. Get on your horse. Сідай на коня, Лілін. you. No, Ні, my work's just моя begun. робота щойно розпочалася. I want a living Я хочу мати живі record set записи. down, a memorial Пам'ять останнього for the племені. last of their kind. Have you lost Ти your що, mind? здуріла? I've spent half my Я life все своє teaching життя others. викладаю для інших. Now out here with А these зараз people, я разом з ними. I'm the student. Я I'm- учень. Я живу цим життям. I belong. Моє місце тут. Я хочу бути поряд з ними. I'm staying. Я залишаюся. Damn it, Lillian. Диявол, Лілін. Why don't you admit the real reason you're Скажи, чому upset? ти засмутився? You'll miss me. Ти будеш сумувати за мною? Let's go, Zip. Пішли, Зіпе. Looks like it's just Схоже the на two of те, що ми залишилися удвох. us. Zip. Зіп? No, not О, ні. Тільки не ти. I don't believe this. Не можу в це повірити. Я завжди знав, що жінка нас розлучить. Але тобі тут буде краще. Я відчуваю, що попереду на мене чекає неприємність. Подбай про неї. Likes to sleep with it. Він любить на неї лягати вночі. Наїж. Now you should І yourself. тобі наїж. This ought to help. Це має допомогти. That looks ancient. Але він зовсім старий, реліктовий. Ти вважаєш, що він не відсирів? Динаміт? It's like wine. Він як вино. Only gets З часом стає кращим. Jesus! Господи, обережно. Easy, easy. You see this? Бачиш, Over time, коли it's з'являється рідина, великий вибух. nitro, big boom. God. О, Господи. Well, this is goodbye. Ну, час прощатися, Лілін.
Little. Can you promise me something? Пообіцяй мені дещо. No matter how bad it Як gets, би не було, no matter what happens, що б не відбувалося, don't let them. хай вони не їдять мого пса. Обіцяю. Say, Слухай, you really walk а ти around справді like ходиш that? голою вранці? А Тхір справді замітає своїм хвостом сліди? Did you say to her, Може, поцілуємося на прощання? Так, якраз вчасно. Що це було, чорт забирай? Ти вважаєш це поцілунком? Ну, Це набагато краще. я швидко вчуся. Нарешті він зрозумів, що він мав, і він залишив це позаду. Щоб мати у серці. Як говориться, не дізнаєшся про це, поки не втратиш. Луїс знав, він подивився на це востаннє, щоб назавжди зберегти у своєму серці. І ще він хотів зберегти не тільки спогади, але й зробити все для того, щоб жодна людина не доторкнулася до того, що він так полюбив. Він міг навіть вбити заради цього. Howdy, Bill. Привіт, Білл. Lewis. Луїс. Не тиснуть? Sorry about the cheap Вибач за shot те, що back довелося in town. вдарити тебе у місті. Nothing personal. Не ображайся. Там є печера, не доходячи до водоспаду. All right,
Так, всі за мною. Дікен, You're making a ти mistake. робиш помилку. You do this, you're Якщо gonna get підеш these men туди, killed. твоїх людей вб'ють. All right, man, let's move on. Так, поїхали, хлопці. Зупинити його. Я вб'ю тебе на місці. Кидай рушницю, чорт тебе забирай. Зараз же. Кидай, Гейтс. Він поранений. Що будемо робити, помічник шерифа? Повертаємося назад. Ідіть сюди, мені необхідна допомога. Звичайно, вони шукали. Я не знаю точно, що знайшла Лілі у цих індіанців. Якщо взагалі щось знайшла. Але здогадуюсь, коли вона там опинилась, вона зрозуміла, що шукала все своє життя. Можливо, спокій та віддаленість у цьому світі, у кращому світі. Хоча душа кожного темний ліс. Мені розповіли, що ти врятував моє життя. Ти зробив для мене те, що не зробив для моєї доньки. Краще, щоб це було навпаки. Я вже втомився тебе ненавидіти. Коли ти будеш готовий, ми з тобою. Добре. Тут нікого немає. Мене не враховуй. Я міг тебе кинути до в'язниці за крадіжку пеніциліну. Але ми знімаємо всі обвинувачення. І все ж таки, в цій печері до вибуху, мені здається, що я бачив... Що там?
do you think is А out? ти як вважаєш, що там може бути? Okay, Добре, fine. чудово. Whatever you're protecting, Що б ти не захищав, I hope it's маю надію, що це варте того. Можливо, Луїс думав так само. Він пригостив мене випивкою, розповів, що у нього на душі, а потім він поїхав, сподіваючись знайти своє. Я не знаю, чи існують такі везунчики, яким сниться один самий сон, але іноді я дивлюся у сторону Оксбо, туди, де закінчуються гори, у сам серце заходу. Можливо, Луїс Гейтс знайшов його. Звичайно, побачити я це не в змозі. Але це не означає, що він не знайшов його. Іноді просто треба вірити в те, що не в змозі побачити. Іноді потрібно вірити в те, що вам хочеться. Сподіватися на краще. Наприклад, в те, що Луїс Гейтс знайшов свою мрію. Українською мовою фільм озвучено студією Омега ТВ.